Запрошуємо всіх учасників на сцену. Давайте скоріше. Підтримаємо оплесками. Нагороджується Проявко Вадим, дипломат, вокальний жанр, школа номер 15, вікова категорія 1-4 класи. Проявко Вадим. Марченко Юлія, дипломант, вокальний жанр, школа номер 33, вікова категорія 5-8 класи. Підтримуємо. Падій Ольга, дипломант, школа номер 35, 5-8 класи. Король Ганна, дипломат, вокальний жанр, школа номер 25, 1-4 класи. Шварьова Поліна, дипломант, вокальний жанр, ліцей номер 16, вікова категорія 5-8 класи. Підтримаємо. Сіволожський Микола, дипломант, вокальний жанр, школа номер 11, 5-8 класи. Міляєва Анастасія, дипломант, вокальний жанр, школа номер 7, вікова категорія 8-11 класи. Литвиненко Владислав, дипломант, вокальний жанр, школа номер 7, 5-8 класи. Нагороджується зразкова естрадна студія «Дивоцвіт». Ламазда Жанна, дипломант, вокальний жанр, школа номер 2, категорія 1-4 класи. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт». Таратан Вікторія, дипломант, вокальний жанр, школа номер 2, 5-8 класи. Підтримуємо гучніше. Бейлі Даша, дипломант, вокальний жанр, школа номер 1, 1-4 класи. Немає? Ансамбль «Крутяшки», коли співають діти, дипломанти, вокальний жанр, школа номер 1, категорія 1-4 класи. Нагороджується Мірошник Аліна Ігорівна, дипломант, вокальний жанр, школа-інтернат імені Косюбинського, 9-11 класи. Ансамбль «Cool Times», пісня «Happy Birthday». Третя премія, вокальний жанр, школа номер 1. Приставка «Тамара» і народний колектив сучасного танцю «Парадокс». Третя премія, вокальний жанр, школа номер 35, 9-11 класи. Вокальна студія «Камертон». Ганитель Вікторія, третя премія, вокальний жанр, школа номер 35, 9-11. Горваля Ліна, третя премія, вокальний жанр, школа номер 15, 9-11 класи. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт», Доман Еліна, третя премія, вокальний жанр, школа номер 2, вікова категорія 9-11 класи. Макет Діана, третя премія, вокальний жанр, школа номер 30, вікова категорія 5-8 класи. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт», Холодняк Максим, третя премія, вокальний жанр, школа номер 2. Деркач Яніна, третя премія, вокальний жанр, школа номер 35, категорія 5-8 класи. Величко Катерина, третя премія, вокальний жанр, школа номер 3, вікова категорія 5-8 класи. Белозор Катерина, третя премія, вокальний жанр, школа номер 1. Дует Асейдарова Агата і Асейдарова Адель, третя премія, вокальний жанр. Підтримуємо, гучніші оплески, я не чую. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт», Полуян Кристина, третя премія, вокальний жанр, школа номер 2, категорія 1-4 класи. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт», «Сонце нам сяє», друга премія, вокальний жанр, школа номер 2, категорія 5-8 класи. Іванова Марія, друга премія, вокальний жанр, школа номер 1, 5-8 класи.
отримуємо. Вільчинська влада, друга премія, вокальний жанр, школа номер 3, категорія 5-8 класи. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт», Петрушина Амалія і Єрмак Ольга, друга премія, вокальний жанр, школа номер 2, категорія 5-8 класи. Зразкова естрадна студія «Дивоцвіт», Ігнатенко Анна, друга премія, вокальний жанр, школа номер 2. Категорія 1-4 класи. Жукова Анастасія, друга премія, вокальний жанр, школа номер 3. Вікова категорія 1-4 класи. Вокальна студія «Камертон», Проченко Дар'я Юрівна. Перша премія, вокальний жанр, школа номер 35, 9-11 класи. Вокальна студія «Камертон», Лузан Олександр. Перша премія, вокальний жанр, школа номер 35. 9-11 класи. Бірюк Анастасія. Перша премія. Вокальний жанр. Школа номер 18. 5-8 класи. Також Денисенко Дар'я. Перша премія. Вокальний жанр. Школа номер 1. 5-8 класи. Лазаренко Микита, перша премія, вокальний жанр, школа номер 3, 1-4 класи. Підтримуємо нашого юного учасника. Очерета Анна, перша премія, вокальний жанр, школа номер 29, вікова категорія 9-11 класи. Ну і зараз настала мить дізнатися, хто ж отримав гран-прі номінації «Вокал». Школа номер 6. Категорія 1-4 класи. Пупенко Анастасія. Школа номер 2 в категорії 5-8 класи. Микола Морозов. Приймаємо гучні. Школа номер 1. В категорії 5-8 класи Катерина Ковтун. І останній претендент, точніше, переможець, школа номер 30. В категорії 9-11 класи. Доріс Іфекве! Дякуємо всім, хто був присутній на цій церемонії. Нехай за порогом школи вас чекають ще більше досягнень і нагород. До нових зустрічей! На все добре!